Ще одну камеру для фіксації порушень перевищення швидкості встановили в Кропивницькому центральній районній лікарні. Допомагають атовці та переселенці. Найбільшу баржу країни уже добудували для Світловодського річкового терміналу. Про це не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Другий комплекс автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху встановили у Кропивницькому. Запрацювала камера на вулиці Бобринецький шлях. Першу змонтували наприкінці вересня на вулиці Холодноярська. За цей час камера зафіксувала 2375 порушень. Найбільша швидкість, з якої приїхала автівка – 177 км на годину. Загальна сума штрафів за тиждень могла б скласти приблизно 600 тисяч гривень. Поки камери працюють у тестовому режимі, штрафи водії не отримуватимуть. Встановили в тестовому режимі різні камери і різних компаній. Ми будемо, як і попередньо, за рішенням міського голови, ми будемо тестувати різні виробники, різні компанії. І для того, щоб ми мали уявлення про якість їх роботи, можливо, якусь специфіку. Тому що на сьогоднішній день немає в нас в місті і в області спеціалістів по комплексам автофіксації. На 10 кілометрів більше доведеться об'їхати водіям, які прямують із Кропивницького в напрямку Кривого Рогу та Запоріжжя. Через ремонт мосту у Братолюбівці Долинського району із 8 жовтня дорожники змінять схему руху. Об'їхати дану ділянку можна буде через Долинську до села Новошевченкове. Рух планують відновити наприкінці листопада. На під'їздах до ділянки ремонту встановлені відповідні інформаційні знаки дорожні та схеми об'їзду. Просимо водіїв бути уважними та слідкувати за знаками. 5 кисневих інгаляторів передали волонтери Кропивницькій центральній районній лікарні. Вручили медичне обладнання керівники проєкту «Оксиген – це життя». Інгалятори придбали за грантові кошти. Користуватимуться ними у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії, де дотепер у наявності був лише один інгалятор. Це проєкт був від відродження, ми його назвали «Оксиген – це життя». Нам виділили 200 тисяч гривень на закупівлю кисневих концентраторів і інгаляторів. Кисневі концентратори – це 4 штуки ми закупили на обласну лікарню, яка займається на сьогоднішній день лікуванням на хворих на коронавірус, на 188 тисяч. І на 11,5 тисяч гривень ми закупили інгаляторів. При максимальному завантаженні, наприклад, наше відділення в нашому відділенні розташується 6 ліжок, тобто, не дай Бог, в крайньому випадку буде завантаження з 7-6 ліжками, 6 хворих, тобто одночасно можуть всім надаватися допомога. Надавати першу домедичну допомогу вчилися співробітники служби судової охорони у Кропивницькому. Заняття проходили у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Які ситуації розглянули на тренуванні, Ірина Вернеора розкаже. На лекцію з надання першої домедичної допомоги прийшли 12 співробітників служби судової охорони. Після теорії приступили до практики. На манекенах спробували робити штучну вентиляцію легень та непрямий масаж серця. Буде удобніше? Чуть-чуть, прямо на дні. Вперше відвідав заняття Андрій Риндін. Каже, при виконанні практичного завдання складнощів не виникло. Кожен співробітник служби судової охорони має бездоганно знати правила надання першої медичної допомоги, адже специфіка служби передбачає роботу з людьми, з відвідувачами судових установ, органів системи правосуддя. Медпрацівники дуже доступно та зрозуміло все поясняли, тож складнощів не було. Аби вміло застосовувати навички в житті, потрібна постійна практика, каже лікар обласного навчально-тренувального відділу Центру екстреної медичної допомоги Олег Мота. Вони потребують постійного повторювання, особливо що стосується питань з первинної реанімації. Ми сьогодні багато уваги достатньо приділили цій темі. Звісно, постійне тренування, постійне повторювання, тоді можливо це все освоїти. Такі заняття для працівників управління проводитимуть щомісяця, говорить начальник відділу професійної підготовки та підвищення кваліфікації Олександр Хмурінський. Нам потрібно проводити такі заняття кожного місяця, в зв'язку з тим, що наші співробітники займаються охороною суддів,
безпекою, забезпечують безпеку охорони судебного процесу. Бувають різні ситуації, люди бувають різні, приходять. Бабушки у нас було недавно, втіряли сознання там в суді. Бувають різні ситуації проходять. Так що нам потрібно проводити такі заняття в службі судової охорони. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Найбільшу баржу в Україні, збудовану для Олександрійського холдингу «Агровіста», спустили на воду. Побудували її судоремонтники з Одещини. За роботу взялись відразу два заводи. Перше найбільше судно для країни для перевезення вантажів річками будували впродовж 8 місяців просто неба. Довжина баржі – 128 метрів. Доставка нею економічніша, ніж автомобільна чи залізнична. Зараз судно може перевезти 6 тисяч тонн зерна. Для такого вантажу довелося б наймати близько 300 фур. Судном доставлятимуть зернові культури із Світловодського річкового терміналу, який належить холдингу, до портів Миколаєва та Одеси. Вперше з початку карантину Рада старішень зібралась у стінах облдержадміністрації. Зустріч організував очільник області Андрій Назаренко. Обговорювали промислові та сільськогосподарські аспекти та глобальні перспективи регіону. Зокрема, радилися з приводу функціонування аеропорту та комфортного залізничного сполучення зі столицею. Обговорили також будівництво 50-метрового басейну та спортивного комплексу. Географічне розташування нашої області підходить під те, щоб ми тут могли проводити спортивні змагання будь-якого рівня. І оцей наш славнозвісний колізей, побудувати там сучасний спортивний комплекс. Уже зараз підготовлені документи, щоб цей проєкт попав прямою субвенцією до державного бюджету. І ми напряму нам на нього виділили кошти. І ми його щоб за 2 роки побудували. Побужський феронікельний комбінат. Там приймає участь російський капітал, але на превеликий жаль, ми його не повністю використовуємо. Наші вчені із Національного технічного університету, от Чорновола Михайла Івановича, провели дослідження використання шлаків Побужського феронікельного комбінату. Ми їх отримуємо руду із Гватемали, Південна Америка. Там підвищений вміст магнію і калії. І шлаки ми викидаємо в отвали. Якщо їх переробити, то можна б отримати калійні і магнієві добрива. Такими подіями був насичений цей день. Аби не пропустити найцікавішого, слідкуйте за новинами разом з нами. Я з вами прощаюсь до завтра. Не перемикайте, бо далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. 8 жовтня на небі спостерігатимемо хмари, місцями пройдуть дощі з грозою. Вітер залишається південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень місцями пориви до 20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень коливатиметься від 18 до 23 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів покажуть 11-16 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 21 до 23 градусів вище нуля, вночі 13-15 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. Осінь поки нас не змушує мерзнути, але похмурістю, вітром та дощами нагадує, що треба прислухатися до себе, одягатись відповідно прогнозу і, власне, самій погоді, та не давати додаткових шансів щорічним і новим вірусам. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».